Ми думали, що ми завалимо в січень місяць по показниках промисловості. Але на щастя, що наші промислові підприємства набрали вже такого маху, таких оборотів, що ми перекрили відставання атомної і додали ще плюс 9% до минулого січня 2011 року. І там був плюс 10%. Це дуже приємно. Реформа не заради реформ, не заради показників, а реформа заради покращення життя людей. Стабілізувати бізнес-клімат вдалося завдяки добре налагодженій співпраці підприємців з органами влади, сказав заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль під час розширеного засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва при облдержадміністрації. Керівники галузевих чи вже сьогодні ради підприємців області ведуть активну законотворчу роботу в Кабінеті міністрів, Верховній Раді для того, щоб покращити бізнес-клімат на території нашої України і Хмельницької області, зокрема. І це ми відчуваємо, і є певні позитивні зрушення, є бачення, як ще його далі покращувати. Нині одним із напрямків економічних реформ, ініційованих президентом України, є дерегуляція бізнесу, тобто вдосконалення нормативно-правової бази. Подільські бізнесмени одні із перших надіслали свої пропозиції щодо покращення реформаторських законопроєктів. Результат нашої спільної роботи відбулося ветування президентом України глави Податкового кодексу України щодо спрощеної системи оподаткування. Знято з розгляду у Верховній Раді України законопроекти про внутрішню торгівлю та про ринок земель. Перенесено набрання чинності закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності за порушення законодавства про захист персональних даних з 1 січня 2012 року на 1 липня 2012 року. Протягом 2 років нашої спільної роботи до адміністрації президента України та уряду направлено близько 1000 пропозицій. Представники влади запевнили, що жодна проблема та пропозиція не буде знята з контролю, поки не буде врегульована. А прискорити цей процес і зробити його більш результативнішим може лише практика конструктивного діалогу, що склалася в нас в області. Василина Рохова, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.